Ми вітання всім глядачам телеканалу «Місто». З вами, як завжди, о цій порі підсумкова програма «Тиждень» та я, її ведуча Діана Литвиненко. Помилка чи навмисна брехня? Вже друге засідання, яке відбулося 13 лютого. Свідки у справі побиття Ярослава Журавля змінюють покази. І роблять це в залі суду, аргументуючи, що слідчий не так записав на досудовому слідстві. Що говорять сторони на це, розповість Анна Ружін. Слідство на етапі допиту свідків у справі. Минуле засідання не відбулося через їх неявку. Цього ж разу засіданню бути. Свідок з'явився, але лише один. З неї і почали допит. Оксана Андрієвська того дня була в офісі соцпартії та є свідком візиту Ярослава Журавля та Дмитра Демуса. Коли хлопці зайшли до приміщення офісу партії і коли Ярослав присів за стілець... Ну, ніхто туди не запрошував. Ну, це я з ваших показів кажу. Угу. Присів за стілець. Ви в цей час де знаходилися? Я сиділа напроти Сергія Івановича. В цьому ж приміщенні Ярослав сидів біля мене. За словами жінки, Ярослава не били, а була лише сварка. Сергій Іванович попригрозив, що викличе поліцію. Я виходила з офісу, хлопці виходили за мною. Я взяла пачку цигарок і виходили всі. Я йшла попереду в коридорі, за мною йшли Ярослав із Дмитром і Міша з Антоном. Оксана Андрієвська говорить, Дмитро Коваль не сидів у кімнаті, а от у нього інші свідчення, які він надав 19 грудня під час засідання. В кімнаті був, не виходив. І розвиток подій в кабінеті дещо інший, як і хто залишив приміщення. Після цього діалогу, коли Сергій Іванович сказав, все, я викликаю поліцію, вони стали і пішли. Самостійно встали, і пішли. Та й склад присутніх у кімнаті у Дмитра інший, без Оксани Андрієвської. Коли Дмитро Демус та Ярослав Журавий зайшли до цієї кімнати, хто ще в цій кімнаті перебував? Сергій Іванович перебував, Антон Пазенко і Михайло. Михайло хто? Ми ставали обвинувачення. Так. І ще, у нас офіс поділений на дві кімнати, ну, тобто одна кімната, і в іншій кімнаті була Чамара Марина і Андрієвська Оксана Євгенівна. Вони всі говорять різне. Чередніченко на відео говорить одне, що був конфлікт, було штовханина, було як мінімум один удар. Коваль говорить, що сидів в приміщенні і все бачив. Андрієвська говорить, що Коваля не було в приміщенні. На цьому свідки закінчилися. Сергій Чередніченко, який теж заявлений у цій справі, надіслав клопотання. Про відкладення та повторний виклик у зв'язку з неможливістю прибути в судове засідання. У зв'язку з і заздалегідь заплановане підрядження міста Київ з метою реєстрації документів ЦВК як уповноваженого представника кандидата президента України саме Києва Іллі Володимировича. Хочу запевнити, що я не переховуюсь від суду і зобов'язуюсь прибути до суду за першим викликом після 27.02.2017 року. Свідки Чамара та Коляда вкотре не з'явилися. Причини про відсутність явки до суду не надійшло, тож прокурор вирішив наступне. Полтавською місцевою прокуратурою Полтавської області надіслано до відділення поліції номер 1 Полтавського відділу поліції Головного управління Національної поліції Полтавської області відповідний лист з повістками для вказаних свідків з вимогою забезпечити прибуття на вище зазначений час до залу судових засідань в приміщенні Київського районного суду. Наступне засідання має відбутися 6 березня. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна, студія «Місто». Небезпечна крига. Температура останніми тижнями у Полтаві значно піднялася. Внаслідок цього крига на водоймах області майже зійшла. Люди все частіше провалюються під лід, нехтуючи простими правилами поведінки під час зимової риболовлі. Як поводити себе на кризі та куди не слід йти, дізнавалася Марина Покшіна. Роман Тримонович уже не уявляє свого дозвілля без вудки, в надії упіймати хоча б декілька рибин. Говорить, найбільше подобається риболовити на кризі. Любитель, рибак. Навіть зимою вихожу рибачити. Так що навіть в таку погоду ми рибачимо. Чоловік один раз провалювався під лід. Та тоді йому життя врятували знання і навички, як поводити себе в такій ситуації.
Роман Дримонович показав і нам, як потрібно діяти в разі провалу під кригу. Вилізти по можливості з води та перекочуватися по поверхні. Якщо самостійно вибратися не вдалося, потрібно кликати на допомогу. Працівники водолазної станції показали, як допомогти потерпілому. Очевидець події повинен взяти лижу, палицю чи мотузку та подати потопаючому. До потерпілого потрібно підповзати на кризі, ні в якому разі по ній не йти. Якщо навіть таких речей нема, можна зняти ремень зі штанів або шарф. Якщо теж нема, навіть можна зняти курточку і одну сторону подати потерпілому. При цьому треба спочатку викликати рятувальників, швидку медичну допомогу і пробувати самому рятувати. Безпечним, за словами рятувальників, вважається прозорий лід – синюватого або зеленуватого відтінку. При температурі повітря нижче 0 градусів. Щоб витримати вагу однієї людини, він повинен бути товщиною не менше 7 сантиметрів, а декількох – 15 сантиметрів. Зараз на Ворсклі, ділиться начальник відділу інформації та комунікації з громадськістю ГУ ДСНС у Полтавській області Віталій Шкаревський, крига 2 сантиметра, а то й тонша. Погодні умови це сприяє тому, що проходить танення такого льоду, тобто зменшується цей покров льоду, і це може призвести до того, що люди можуть, рибаки, провалюватись. І найгірше те, що ми бачимо, що рибаків на річці не менше, тобто ми проводимо сидіти далі, як пояснюють, час кльов починається. Окрім правил поведінки на кризі, спеціалісти показали, що повинно бути у сумці рибалки обов'язково. Це мотузка та спеціальні гвіздки-наручники. За допомогою них людина, яка провалилася під лід, зможе самостійно вибратися, якщо правильно зачепитися за кригу. Не завадило брати з собою на рибалку для екстреного зв'язку мобільний телефон, а також класти у кишеню ніж. Він також може знадобитися, якщо людина провалилася під лід. Марина Покшіна, Сергій Лещенко, Полтавська телевізійна студія «Місто». Друге життя мотлоху або як не захлинутися сміттєвою лавиною та врятувати природні ресурси. Сортування та переробка сміття – проблема, що лишається актуальною і донині. За даними громадських активістів Еколтави, міське сміттєзвалище на Макухівці переповнене, а пластик та скло, що потрапляють туди, не розкладаються роками. Вихід із ситуації знають герої сюжету – подружжя підприємців із Полтави. Історія сміттєвого бізнесу розпочалась у 95-му році. Ірина Пісоцька, як молодий спеціаліст, працювала на пивзаводі. Зарплатня у дівчини була невелика. Взяла кредит та відкрила власну справу – пункт прийому вторинної сировини. Все почалося з приймання пляшок. Спочатку ми приймали пляшки оптом, а потім почали розширятися. Це свого роду така культура – здавати сміття, яке потім йде на переробку. Ми все це сміття сортуємо і даємо йому друге життя. Мотивував не лише заробіток, а й жага зробити планету кращою, розповідає жінка. Потім до справи приєднався її чоловік Дмитро. Сюди можна зносити пластик, склобій, макулатуру, скляні і пластикові пляшки, флакони, банки, плівку, пакети. Єдина умова – від кілограму та вимиті. Так рятуємо дерева, економимо газ та нафту. Та головне – не забруднюємо довкілля. Цікаво, що, наприклад, одну пляшку можна переробляти 15 разів. Головне в тому, щоб ці пластикове сміття, що виробляється людьми, не потрапило на звалище, тому що воно не піддається біологічному розкладу і там може десятками років лежати або літати десь, висіти на деревах і в кінці кінців нікуди не дінеться. Нині у Полтаві 8 точок прийому вторсировини. Проте всі вони працюють літньої пори року. Нині ж активні три – на Європейській 233, ринках Сіни та 23 вересня. Пара ретельно сортує сміття вдома, заохочує друзів і сусідів. Планують відкрити спеціальний учбовий центр, де розповідатимуть про важливість сортування і переробки непотребу. Буде обучення, будуть об'яснять, наглядно показувати на примерах, що, як, куди розділяється, пояснять, що, із чого, як потім перерабатується, які матеріали виходять,
и, естественно, обучать полностью всему процессу, чтобы люди понимали, что они собирают, для чего они собирают и конечный результат, какой может быть. Підприємці власним коштом відправляють зібране сміття до Київського, Харківського, Дніпровського сміттєпереробних заводів та мріють, колись у Полтаві з'явиться свій. Сортувати відходи у людей увійде у звичку, а в магазинах пластикові пакети замінять екоторбинки. Лариса Шило, Сергій Лещенко, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто». У Полтаві слідкуватимуть за міграцією бездомних тварин. Допоможуть у цьому спеціальні навушні кліпси. Ідея їх створення належить працівниці КТП 1628 Юлії Явір. Фінансували ініціативу у рамках міської програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин. На кліпсах вся необхідна інформація – логотип підприємства, рік стерилізації тварини та порядковий номер. Нові кліпси маленькі та легкі. Вони не будуть спричиняти дискомфорт тварині. А різнокольорова гамма допоможе працівникам КТП 1628 із візуальним підрахунком кількості безпритульних тварин міста. Для зручності регулювання чисельності, для міграції тварин, тобто щоб відсліджувати міграцію тварин однієї чи іншої стаї, ми придумали таку ідею, щоб кожен район був зі своїм кольором кліпси. Процедуру реєстрації новонароджених спрощено, або що ж таке емалятко. Нову законодавчу ініціативу презентував у Полтаві в Шевченківському районному відділі державної реєстрації актів цивільного стану міністр юстиції Павло Петренко. Які переваги для батьків немовлят матиме пакет сервісів під умовною назвою «Електронне малятко» – далі в сюжеті. У маленької полтавчанки Домініки Штомпель перші дні життя розпочались по-особливому, адже її батькам Ірині та Петрові вручили свідоцтво про державну реєстрацію народження на урочистій церемонії в Шевченківському районному ДРАЦСі. Та ще й за присутності міністра юстиції Павла Петренка. Раніше таких церемоній не проводили. Домініка не виридувала і була терплячою. Саме головне, що вона не злякалася, бачите, спить спокійно, все. Тобто, вона подобрала собі графік. Да, вона вообще дуже, я думаю, що вона сама довольна. Також міністр розповів представникам преси про законопроект «Е-малятко». Тепер батькам новонародженого достатньо подати одну електронну заяву в орган державної реєстрації актів цивільного стану – ЦНАП чи Заклад охорони здоров'я, замість 10 заяв до різних установ. Основна ціль – максимальне спрощення і дебюрократизація тих сервісів, які надає держава. Уряд ініціював перед парламентом зміни до закону, які дозволять кожній сім'ї, кожному з батьків отримувати електронну послугу по реєстрації народження, по реєстрації і виплаті соціальної допомоги, по реєстрації місця проживання. 9 ключових послуг, які надаються різними відомствами і зараз потребують фактично часу і витрат свого часу від батьків для того, щоб зареєструвати, наприклад, місце проживання, зареєструвати дитину в податковому реєстрі, в демографічному реєстрі. Заявку опрацюють відповідні державні органи, а батьки зможуть отримати послуги без необхідності відвідувати безліч державних інституцій. Лариса Шило, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто». Книга лікує від недуг. Благодійний фонд «Карітас Полтава» передав у Полтавську міську клінічну лікарню понад 200 книжок. Це результат акції «Куточок для книги». За словами її організаторів, посприяли цьому небайдужі містяни. Як відреагувала малеча на такі подарунки, бачила Юлія Хаврель. Марія з Волинська потрапила до лікарні через падіння бурульки. Тут вона вже 5 днів. Навідати дівчинку приходить її старший брат Георгій. Хлопчик говорить, Маріка дуже сумує за домом. Ми кожного дня переселяємося в іншу палату. І коли я була в реанімації, я була без мами. Підтримати Марію з Волинську та інших дітей лікарні сьогодні приїхали представники благодійного фонду «Карітас Полтава». Тримай, це тобі. Хто тут зображений? Оце Маша, а оце Медведь. Скажи, а яка твоя улюблена казка? Три ведмеді. Вона тут є?
Ми даруємо вам для того, щоб тобі під час лікування не було сумно і ти могла читати свою улюблену казку. Бібліотека дитячої клінічної лікарні поповнилась майже на 200 книжок. На кожній надпис «Ця книга тепер живе тут». Збирали їх протягом 2 тижнів. Сьогодні такий, знаєте, особливий день, не тільки тому, що багато людей знаються як день 14 лютого, день закоханих, день Святого Валентина, але насправді є дуже важливіший день, про який мало знають, це день дарування книг. І ми особливо цей день хочемо також подарувати від свого фонду «Caritas Полтава». Завдяки підтримці наших містян і інших партнерів наших, саме ці чудові книги. Ці книги розраховані на різний вік та на будь-який смак. Пізнавальні, коли приходить Різдво, також така краски осені, де діти зможуть розуміти, це більш такого юного віку, де кожен може розуміти і для себе узнавати ті барви осені і ті пори осені, ті пори, які відбуваються напроти нашого календарного року. На жаль, на сьогоднішні діти часто комп'ютерно залежні або телефонно залежні. І от у мене буває, заходжу в палату, як зайшов, а він весь день клацає своїм телефоном. Знаєте, це погано впливає на розвиток дитини. А от книги завжди були, добре розвивали дитячий розум. Думку лікаря розділили і Марія з Георгієм. Малеча вже обрала книгу, яку читатимуть найближчим часом. Особливості Інельської долини состоїть в тому, що ріка тече на север. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, Полтавська телевізійна студія «Місто». А я бажаю вам затишного початку нового робочого тижня. Посміхайтеся частіше і чекати початку весни буде значно веселіше. А останні зимові дні видадуться не менш сонячними, аніж омріяна весна. Я Діана Литвиненко, як завжди говорю вам, побачимось незабаром на телеканалі «Місто».